Тому в парламенті виступив Олег Ляшко і оприлюднив проєкт постанови, підписаний і командою Радикальної партії, і лідерами низки інших політичних сил в парламенті, опозиційних політичних сил. Ми виступаємо за відміну того грабіжницького підвищення тарифів, яке сьогодні відбулося в результаті змови президента, влади з Міжнародним валютним фондом. Це абсолютно неприпустимо. Піднімати ціну на газ, в тому числі українського видобутку, до європейського рівня, в той час, коли зарплати сьогодні в Україні найнижчі в Європі. Подивіться останній звіт Міжнародного валютного фонду. Найнижчі в Європі заробітні плати в Україні. Тобто зарплата як в Африці, а ціну на газ хочуть зробити як в Європі. Це неприпустимо. Коли сьогодні вчитель, коли сьогодні кандидат наук, який знає англійську мову в університеті, отримує 6 тисяч гривень і не може вижити, не те, що заплатити комуналку. Перерва сьогодні через принципову позицію і команди Радикальної партії, і інших політичних сил в парламенті, які виступають за те, щоб першочергово розглянути питання відміни драконівського підвищення ціни на газ, прийняти цю постанову, мають бути справедливі ціни. Треба збільшувати видобуток газу українського газу, бо він є дешевшим. Треба провести масштабну енергомодернізацію, а не перекладати на плечі громадян неефективність, корупцію, яка існує сьогодні в економіці. Шановні українці, газ українського видобутку коштує, якщо порахувати собівартість його видобутку, ренту, всі подати, торгівельну надбавку, інвестиційну складову і 15% дати рентабельність, то газ українського видобутку коштує 5 тисяч гривень. Імпортний газ коштує майже 12 тисяч гривень. Що сьогодні робить влада у змові з Міжнародним валютним фондом? Прирівнюють штучно ціну українського газу до так званого імпортного паритету. Завищують штучно. Це робить влада, це робить президент, це робить уряд. Це абсолютно несправедлива, шокова політика, це шок без терапії. Це несправедливо, тому що за такою логікою, якщо ставити ціну на газ Дюссельдорф плюс, те, що сьогодні пропонує влада, то треба зробити зарплату українців в один день Мюнхен плюс, підняти зарплату в 7 разів. Це реально. А чому тоді реально піднімати таким драконівським способом ціни на газ? Тому команда Радикальної партії пропонує чесну формулу ціни на газ. Беремо газ українського видобутку, який в балансі, правильно пан Іван сказав, складає понад 50%. І газ імпортний робимо, змішуємо і по чесній формулі середньозважені рахуємо. І тоді ціна газу для промисловості і для населення буде нижче, ніж та, яку сьогодні встановлює влада. І це принципово важливо, тому що це дозволить відновити діяльність української промисловості, цілих галузей. Я вам скажу, в Туреччині газ, яка газу видобуває меншу України, коштує 220 доларів. В Сполучених Штатах Америки – 137 доларів. То які підстави, щоб в Україні 500 доларів газ був?